Ну что там? Вообще ничего не чувствую, такого я бью. Как бы крепкий, думаю бы, ну хоть несколько шрапнелей точно бы защитило. Я виїжджала, не знаючи ситуації. В Маріуполі казали різні речі: обстріли, не доїдете, не намагайтеся, їдьте краще в Росію, там буде краще, вам там буде безпечніше і спокійніше. Але я мала намір їхати саме в Україну і дуже сильно боялася і, мабуть, хотіла би, щоб вони мали такий захист. Стояло питання розробити легкий бронежилет, основне завдання якого – захистити дитину при евакуації, захист, по першу чергу, це первинні уламки, вторинні уламки, це як і шрапнель, це як і захист вже від вторинних уламків, це скло та бетон. Армата! Выстрел! Це матеріал, це ну, було для наших внутрішніх тестів, це для великого бронежилета. Ми його тестували на кулі. Тобто, фактично, це от високомолекулярний поліетилен, так він виглядає. Його набирається наборка там 28-30 шарків, і фактично такий матеріал, він дуже легкий, дуже гнучкий. Вони в січні почали тільки такі собі. Ні, ти не надіває, просто його, ти його сам не надінеш. Ну, важко, красиво. І як тобі? Це шолом, який фактично той же самий шолом, який йде нашим військовослужбовцям. З єдиним мовою, що це дуже маленький розмір.